Отже, перейдемо одразу до проєктного менеджменту як такого. Мені здається, що це таке дуже комплексне поняття, оскільки воно об'єднує в собі купу найважливіших інструментів, які допоможуть організувати будь-що. Врахуйте, що проєктним менеджментом можна вважати організацію одноденного івенту, наприклад, якогось концерту, на якому ви сортуєте. Це можна вважати довгий онлайн-проєкт, під час якого ви чомусь людей навчаєте, а також ініціативу, яка є системною. Такою, як, наприклад, постійне і неперервне сортування в школах. Це теж є окремим проєктом, оскільки залучені окремі ресурси. Після цього ви маєтеся в найважливіших кроках, які потрібно зробити, аби ваш івент відбувся. Перший найважливіший крок – це, власне, робота над ідеєю, проблемою та пошук найважливіших або найефективніших рішень, які можуть спрацювати. Після цього ви його готуєте, тобто ви публікуєте якісь дописи, збираєтесь командою, шукаєте ресурси, тобто знаходите прес той же самий, про який тільки що говорили. Після цього, власне, реалізується цей проєкт і звітуєте про нього. Я спробую охопити за свої 15 хвилин усі ці етапи, аби якимось чином комплексно вам це описати. Почнемо з самого початку. Що ж робити на етапі, коли ви лише готуєтесь працювати? Якщо ми говоримо про екологічні проблеми, то врахуйте, що є два ефективних підходи до роботи з проєктами. Це проблемний та, власне, ідейні підходи. Чим вони відрізняються? В центрі першого стоїть певна проблема, яка вас турбує. Ну, наприклад, поряд зі моєю школою, з ліцеєм, в якому я навчався роки так 4 назад, була постійна проблема зі сміттям, яке збиралося. Таким чином, нас усіх хвилювало те, що, виходячи на фізкультуру, ми чули неприємний запах, і це потрібно якимось чином було вирішувати, оскільки була проблема не з тим, як це сміття вивозиться, а як саме його туди кладуть, як з ним поводять люди, наскільки вони відповідальні з цим якимось чином себе намагаються якимось чином вирішувати ці штуки. Отже, центр нашого цього проєкту, коли ми намагалися свідомо донести новачкам, які вступали до ліцею, було сказати про те, що ви маєте докинути свою пляшку, ви маєте донести своє сміття, ви маєте турбуватися за власне сміття, лежить саме на вас, не на прибиральниках і на старшокласниках відповідальних, а саме на вас. А другим підходом, який ви можете обрати, це є ідейний. Достатньо того, що у вас є бажання та потяг щось змінити. І є якась певна ініціатива, яка вас хвилює. Наприклад, ви хочете, аби люди сортували, але сортували хоча б на деяких подіях. Ну, наприклад, ви зробили конференцію, з'їхалася куча школярів, ну, типу, прям дуже багато, ви зібрали їх там 100-200, і хотіли б інтегрувати сортування в цей івент. Ви можете поставити баки, і цього достатньо для ідеї. Тому що ви розумієте, що є, наприклад, важлива проблема, яка всіх зібрала. Наприклад, це тема конференції. Але не буде зайвим, якщо люди на ній будуть розуміти, що це нормально і звично, коли на вашому івенті додатково сортують. І це стає для них нормою під час інших івентів. Після того, як ви плюс-мінус визначились підходом, яким ви будете керуватися, у вас є або ідея, або певна проблема, з якою ви працюєте. Після цього рухайтесь далі. Вам потрібно її певним чином пропрацювати. Що я маю на увазі? Якщо ж ви знайшли, потрібно зібрати декілька думців, які вас всіх об'єднують. Достатньо того, аби це був учитель в школі, декілька школярів або ваших звичайних однокласників, які разом зібралися в класній кімнаті або після уроків, ви разом якимось чином це обговорюєте. Якщо на цьому етапі вас бракло якихось ідей, або я, власне, використовую для того, аби плюс-мінус ці ідеї знаходити швидко. Перший підход, ми про нього вже чули, це мозкоштурм, брейншторм. Для нього найважливіше робити дві речі. По-перше, зібратися разом, оскільки люди вкупі генерують більше якісних ідей і можуть, якщо вони в гарному настрої, наприклад, зробити більшою корисною роботи за менший час на людину. Це ділитися власними ідеями і
найважливіше не критичитися до них, оскільки, як ви знаєте, дуже багато ініціатив одразу руйнуються, якщо вони розкритиковані після того, як тільки-тільки озвучили. Це дуже неприємно, люди часто фруструють і не хочуть більше повторюватися, оскільки їм не завжди вистачає сили волі працювати надалі з ідеєю, які тільки що розкритикували. Але брейнштом дозволяє зробити це у комфортних умовах, поділитися власною ідеєю, зібрати їх. І наступним етапом, який ми часто використовуємо, це ми беремо найкласні штуки, які ми змогли знайти, і поєднати їх разом для того, аби якимось чином скомпілювати щось нове. Наприклад, ми розуміли, що ми точно бачимо необхідне розказати про лекції. Наприклад, вже у студентстві ми зробили соціальний проект, де зібрали 8 дівчат, аби якимось чином переосмислити звичайні конкурси краси. І ми зрозуміли, що ці дівчата є прекрасним інструментом для того, аби розповісти про екологічні проблеми. Начебто вони є учасницями проєкту і можуть власноруч показати і розказати, як саме сортувати в університеті. Ми зробили тижневе сортування, і таким чином дівчат, до того придумавши, познайомили з темою. Ми запросили Ксюшу, яку вже до того бачили. Вона розповіла їм про те, як вона сортує. Вони поділилися власним досвідом, деякі з них це робили. А після того вони протягом тижня всьому університету на першому поверсі розповідали про те, як саме вони це інтегрують, і на власному прикладі показують, як саме потрібно або варто, як мінімум, сортувати. Пропонуючи тим, хто приєднується до проєкту, якісь реальні можливості. Тільки ми всі розуміємо, що в власному домі сортувати всі фракції неможливо. Потрібно зробити щось реальне. Сортувати хоча б сміття, папір або те, що є в зоні можливо. Отже, якщо брейншторм ви якимось чином використовували, на моєму прикладі могли побачити, що ми змогли поєднати непоєднане, тобто конкурс краси, який ми розвінчали, перетворили на соціальний проєкт, та сортування, як важливу тему для суспільства. Після цього є метасоціацій, який ми також використовуємо. Як саме він працює? Ви берете певний об'єкт, наприклад, екопроєкт у вашій школі, і намагаєтесь розбити його на підтеми, до якого вкладаєте. Під темами певні проблеми, під темами є способи, якісь креативні штуки. Тобто берете ключові слова і до них якимось чином будує асоціації. У такий спосіб ви можете дуже швидко знайти купу ідей, які раніше були не пов'язаними з вашою темою, або якимось чином були залучені інші. Ви могли їх десь підглянути і таким чином реалізувати. Гарним прикладом є тоді, коли я приймав участь у сортуванні на річковому рейві. Було б дуже дивно поєднувати людей, які танцюють, і поряд сортувальну станцію, яка розповідає людям про прибирання або вторсировину. Але виявилося, що ні. Люди залюбки під час подібних налаштовань на взаємодію, спілкування і тим більше до позитивних волонтерів, які готові поділитися власним досвідом. Аналогічно я чув і бачив на екодискотеках в школі, коли використовували не нові, як ви знаєте, матеріали для того, аби робити там ялинку, прикраси, а вже використані папери, вторсировину, яка була, типу коробок, там, крафтової паперу, там, який вже перероблявся до того. Таким чином, зроблячи івент частково екологічним, тому що він містить в собі екоприкраси. Ось. Що ж ми маємо надалі? Ми тільки що з вами поговорили про перший етап, коли ми з вами якимось чином обдумували ідею, проблему і підходили до неї. Тепер рухаємося до другого етапу, до власної реалізації проєкту. Що важливо на цьому етапі зробити? По-перше, це вдала координація. Оскільки яка б класна ідея не була, я, мабуть, не бачив такої кількості проєктів, які не сталися, ніж, власне, були реалізовані. Тому що якщо команда неефективно між собою спілкується або не може знайти мови стосовно того, що вона хоче побачити, скоріш за все, цієї команди не вийде реалізувати проєкт ефективно. Що для цього потрібно зробити? По-перше, точно домовитися про вашу візію. Що я маю на увазі під візією? Це, власне, ваше бачення проєкту. Уявіть її як міст. Як ви знаєте, жоден міст не може бути побудований правильно, якщо ви не знаєте, на якій точці ви знаходитесь, яку точку міст має дійти, де він має завершитися, і що, власне, має його тримати. Тобто уявіть, що ви знаходитесь в точці А, це там, де має починатися міст, і точка Б, де міст має завершитися. І ось, власне, вся його площина і є вашим проєктом. Якщо ви разом з командою домовляєтесь, що якщо переїхати цей міст, власне, зробити ваш проєкт, ви там відсортовуєте там 20 тонн сміття,
залучаєте до вашої команди 10 активістів, або як мінімум спробуєте інформувати громаду, яка знаходиться навколо вас, про те, що це важливо, а найбільше, що екологічно може жити просто і легко, буцімто взяти свою власну виделку або, знаєте, чопстікс, штуку для того, аби брати суші, і купити собі багаторазові такі речі, ви вже стаєте більш екологічними, якщо взяли, наприклад, собі екочашку, оскільки ви не придбаєте там оці паперові стаканчики, насправді не сортуєте, не сортуються, як ви знаєте, і таким чином вже вкладаєте свою невеличку там працю до загальної Ви про проект, бачите, як саме проект і міст власне будується, вибудовується, і вже можете комунікувати. На цьому етапі я хочу звернути увагу вчителів і власне школярів на якісний фідбек, який має відбуватися. Справа в тому, що купа ініціатив інколи працює неефективно саме через те, що люди невдало спілкуються між собою. Мова йде про те, коли ми один одного ображаємо випадково, даючи неефективний фідбек, тобто кажучи, що твоя картинка некрасива, а ти або ти працюєш погано. Ось подібні оціночні судження дуже часто шкодять комунікації. Що ж, власне, потрібно розуміти під фідбеком, зворотнім зв'язком, якщо ви до того не зустрічалися з цим терміном. Надання фідбеку – це процес або, як мінімум, момент, коли ви допомагаєте людині засвоїти його певний досвід. Ну, наприклад, відбулася якась подія, або ви опублікували допис в соцмережі, або домовилися з викладачем про щось, ну, як мінімум, зробили якусь дію, і вона відбулася вдало, або якимось чином відбулася, не яким, не таким, як ви очікували від неї результатом звершилися. Маєте надати певний фідбек. Для того, аби це ефективно відбулося, по-перше, запитайте того, до кого ви хочете звернутися, чи готові ви, в принципі, зараз цей фідбек почути. Оскільки якщо це перша година ночі, або людина дуже втомлена, або проект вже тільки що завершився і буде дуже невчасно вислуховувати фідбек, то, скоріш за все, відкладіть його і виславте його пізніше. Якщо людина готова вас слухати, то вона передала вам право на те, аби бути почутою. Ну, право на те, що вона готова вас почути. А на другому етапі зробіть декілька важливих речей. Поділіться об'єктивно, що ви побачили, тим, що ви побачили, що ви думаєте стосовно цього. І будьте дуже уважними, оскільки суб'єктивізм – це, звичайно, дуже цінна річ, коли ми говоримо про дружні якісь або особистісні відносини. Тому що там ми готові почути якийсь суб'єктивізм, штуки, які ми можемо почути лише від друзів. Але робочі відносини – це в першу чергу ті відносини, які дають можливість нам зробити щось потім ефективне. Тобто це певні рекомендації, поради, щось конструктивне, що ми можемо з цього витягнути. Ну, наприклад, якщо ми в команді опублікували допис запізно, він мав бути опублікований о 9 ранку, аби наступного дня до нас прийшла велика кількість людей, а ми його опублікували о 7 вечора, то буде не дивним, якщо ми спробуємо надати один одному фідбек в плані того, аби розібратися, чому ми так пізно це зробили, чому ми невчасно це опублікували, аби на майбутнє людина, яка це зробила, могла працювати ефективніше. Тобто, якщо ми надаємо фідбек в команді, то те, про що ми маємо турбуватися, це про те, аби фідбек, який ми надаємо, був корисній людині. Оскільки, якщо такого не відбувається, цей фідбек пройшов марно. І ви, і ваш співбесідник витратили час марно. І це ніяким чином йому або вам не допомогло. Ось, власне, що ми маємо. По-перше, ми маємо обговорення проєкту, ми про це поспілкувалися, я вам розповів про те, як цю ідею знайти і як її варто думати. Після цього поговорили про те, як потрібно якимось чином комунікувати в команді і як це зробити так, аби проєкт, власне, відбувся, команда не розпалася і ви її не втратили під час роботи. І по-третє, що найважливіше, ми маємо поговорити про те, як ці задачі ставити. Є купа додатків, способів та підходів, які можна використовувати для того, аби зібрати ось цей туду-ліст з необхідних задач, список речей, які потрібно виконати, називайте як хочете. І він може працювати. Зі свого досвіду я використовую дуже просту річ, це звичайна дошка, по якій можна писати маркером або крейдою, обирайте, як вам зручно. І вам потрібно знати лише декілька важливих критеріїв, а саме це певні смарт-задачі. Що я маю на увазі під ним? Смарт-задачі – це річ, яку ви можете легко знайти в інтернеті, але воно комплексно описує, як має виглядати задача, яку ви записуєте, яку потрібно виконати. Вона має відповідати п'ятьом критеріям.
перший критерій, вона має бути конкретна. Тобто принести гумові рукавички, принести три пари гумових рукавичок, придбати їх, або придбати звичайні еластичні медичні рукавички. Ви маєте бути конкретними в тому, які задачі ставити. Оскільки, якщо людина, яка з вами спілкується, не знає конкретики, вона не може цього виконати. Ви або спілкуєтесь потім і доз'ясовуєтесь якісь речі, або потім невдало щось виконуєте і не маєте потрібних рукавичок. По-друге, ця задача має бути вимірювана. Тобто, вона має бути кількісною. Наприклад, якщо одна рукавичка, то одна пара рукавичок. Якщо дві пари, то така сама кількість має бути у вас в момент івенту. Або там вам потрібно саме 5 баків, а один з них маленький. І ви маєте це фіксувати, і таким чином ваша задача є конкретна. На цьому етапі вам потрібно мати 5 баків, і один з них менше. Наприклад, він для торсировини, умовно, якщо вам це потрібно. Далі вона має бути досяжна. Не потрібно ставити один одному задачі, типу, знайти безкінечність статей про сортування. Порадьте людині знайти 3 статті про умовні випадки, коли це спрацьовувало. І таким чином задача стане конкретною, виміряною і, найважливіше, досяжною. Тому що 10 статті може бути забагато або, навпроти, замало для цієї людини. Це потрібно з'ясовувати в спілкуванні. І четверта річ, яка має бути необхідною для цієї задачі, вона має бути значною. Тобто не потрібно, коли у вас палає сарай, шукати поряд з цим сараєм лопату, якщо вона необхідна зараз для того, аби затушити полум'я. Полум'я – це, наприклад, обмеження по часу, які ви маєте. Спілкуйтеся стосовно того, аби задачі, які ви один одному ставили, були потрібними. В найбільш мірі вони мають відповідати на запитання, якщо цих задач не відбудеться, чи відбудеться загалом проєкт. Якщо ви можете це запитання відповісти згідно, тобто ця задача важлива і від неї залежить проєкт. І п'ята річ, вона має бути обмеженою в часі. Тобто, якщо ви висуваєте певну задачу, то потрібно зробити так, аби вона завершувалася в п'ятницю або в середу, а не в вівторок і не в понеділок. Таким чином, якщо ви ставите один одному задачу, вирішуєте, що робити, то ви маєте зробити цю задачу конкретно. Тобто, потрібно принести 4-5 баків. Вона має бути вимірюваною не 6, не 7 і не 3, а саме 5 баків. Після цього вона має бути досяжною. Людина має розуміти, що в неї є баки або їй допоможуть. Ви маєте надати інструмент для того, аби вона їх знайшла. Тобто, піди до Маші, до Вані, до Саші, ось їх номера телефонів, ось коли їх можна знайти, і ось яким чином ти можеш це зробити. Тобто, для тебе це досяжно. Далі вона має бути значною, оскільки без баків ви проєкт загалом не зможете зробити, наприклад. І вона має бути обмеженою в часі. Це потрібно зробити до цієї п'ятниці, умовно. Таким чином, ви зможете злагоджено працювати в команді, якщо враховувати правила того, як надавати фідбек, і зможете давати один одному конкретні задачі, які б вони не були, оскільки ця схема працює для будь-яких задач, які ви можете висунути. Після цього пересуваємося до останнього, четвертого етапу проєкту. Це звіт. Чому цей етап дуже важливий? Оскільки після того, коли ви витратили купу ресурсів, часу, своїх зусиль, потрібно звітувати про власний проєкт. Що я маю на увазі? Наприклад, коли ми робили довгий 4-місячний проєкт про навчання, для нас було важливо зібратися після його завершення і обговорити, чи дісталися ми того боку моста, про яким, власне, думали на початку проєкту. Там ми вирішували, так чи ні, це було важливо нам, як рефлексія всередині команди. Загалом, для інших людей це важливо з тої точки зору, що ви кажете про кількість, якість, масштаби того, що ви змогли зробити. Тобто, ми зібрали 20 тонн сміття за рук. Таким чином, кожен з цієї інформації може зрозуміти, що для того, аби зробити якусь значну річ, не потрібно відповідати. Після цього, коли ви вже презентували, я попрошу Лапіна Олексія, може вимкнути власний звук. Буде дуже. Дякую. Дякую. І коли ви обдумали проєкт, плюс-мінус підготувалися до його реалізації, власне, зробили його і прозвітували, то ваш екопроект, скоріш за все, відбудеться. Якщо ці всі етапи плюс-мінус відслідкувати, скоріш за все, у вас все вийде, і все буде добре.
останнє, про що я хотів з вами поговорити, це буде про наш теперішній стан, в якому ми працюємо. Всі ми усвідомлюємо, що нас або вже якимось чином зловив карантин, або він вже є поряд з нами, дистанційне навчання або ні. З цим потрібно щось робити, і багатьом здається, що це не найкращий час для проєктів. Але, як на мою думку, це дуже вдалий час для того, аби зробити декілька речей. По-перше, зібратися разом, консолідуватися, зібратися в чатах, якимось чином зробити групу для спільного спілкування, оскільки зараз ми маємо час для того, аби обговорити майбутні проекти. Тобто зібратися разом, спробувати підготуватися до якихось майбутніх ідей, які в нас можуть бути. І по-третє, спробувати щось зробити онлайн. Як ви знаєте, наприклад, в березні і квітні, коли ми знаходилися всі вдома, було час для того, аби почати, в принципі, сортувати вторсировину вдома. І це було дуже-дуже зручно. І було б класно, аби на майбутнє, якщо щось подібне відбудеться, типу карантину, ви змогли це зробити і надалі. Тобто, спробуєте якимось чином збирати ідеї, спробуєте їх якимось чином консолідувати разом з цих людей і спробуєте зробити якусь маленьку ініціативу, оскільки ми розуміємо, що дуже важливо, аби ми давали один якісь ідеї, якщо припинили якимось чином працювати. І загалом, що ми можемо зрозуміти з всього того, що я вам говорив за ці 20 хвилин у висновку? Ми з вами обговорили найзначущі етапи проєкту, трошки зачепили тему того, що можна зробити онлайн, і я, в принципі, дякую вам за увагу.